Амбасадорський і навіть конгресовий. Борщ варили на цьому тижні у Вашингтоні. Це масштабна промоакція, яка згодом проходитиме і в інших столицях. І спрямована на те, щоб знамениту українську страву внесли до списку культурної спадщини ЮНЕСКО. Оскільки і досі доводиться переконуватися, що вона саме українська. На заході, і в ресторанах, і в путівниках ще доволі часто можна побачити оголошення «борщ», тобто російський суп. Чому треба доводити очевидне, який борщ любила принцеса Діана і котрий з рецептів сподобався американським конгресменам, розкажуть Дмитро Анопченко та Світлана Чернецька. Список ЮНЕСКО почали складати у 2000-х, і на сьогодні в ньому 5000 пунктів. І це не історичні будівлі, якщо ви про це подумали, а щось, що є цінним для всього людства. Алжир, Марокко і Туніс попросили внести кускус, пшеничну крупу, яка популярна в арабських країнах. Фінляндія вмовила записати свою сауну. Швейцарія – майстерність виготовлення годинників. Емірати – перегони на верблюдах. Бельгія – вишневе пиво. Бразилія – капоейру. Індія – йогу. А от цьогорічна заявка від України – наш з вами борщ. Здавалося б, ну, тут справа вирішена. Хто ж сперечатиметься, що він український? Але відкриєш Ютуб, і там повно рецептів, які так і підписані – російський борщ. Так само, за інерцією, страву часто називають у меню західних ресторанів. У Франції мішленівському довіднику навіть вибачатися за це довелося. Ну, і що вже казати про телеефіри. Це любиме блюдо в Росії, символ традиційної кухні. Во всіх країнах постсоветського пространства, і навіть в Польщі, у белорусов, много стран, которые точно тоже делают борщ. Борщ далеко не всегда бывает украинский. Бывает, например, краснодарский, бывает русский. Мы были одной страной. Да. А если пойти еще дальше, мы вообще были единое целое. Поэтому какие претензии, да? Мы все вышли із борща. Щоб пояснити людям, далеким від цієї суперечки, тим, хто і борщу до цього ніколи не пробував, чому це українська страва і який він на смак, у самому центрі Вашингтона його і вирішили приготувати. Ми не так переконуємо світ, а просто нагадуємо світу, який наш український борщ чудовий. До того ж, чудовий за будь-яким рецептом. Тому і приготувати вирішили одразу два. Конгресовий, традиційний борщ із м'ясом і галушками і посольський з куркою. Людей, які зібралися за столом, всіх разом навряд чи десь іще можна було б побачити. Ну, дивіться, заступник держсекретаря Джордж Кент. Той самий. Зірка слухань щодо імпічменту Трампа через його розмову з Зеленським. Людина, яка на процесі дала найбільш серйозні свідчення. Він зараз старанно чистить овочі. Про кухню ви краще з моєю дружиною поговоріть. Я буряк лише виростити вмію. Мені нарізати чи ви самі наріжете? І, власне, дружина дипломата. А для мене це точно не перший раз. Я взагалі-то з кримських татарів. І ми в дитинстві за своїм рецептом борщ варили. Ну а зараз роблю традиційний, український. Посол Грузії в Америці, який зізнається, готувати борщ не вміє, але дуже любить його їсти. Я просто люблю борщ, як ще багато чого люблю українського. І шеф Української служби «Голосу Америки» Мирослава Гонгадзе, до якої американські друзі на борщ в гості напрошуються. Ну, я досить часто готую борщ, досить часто запрошую людей, і присутні тут були часто у мене вдома на борщі. У тих, для кого це все вперше, нарізати складові для борщу виходить не дуже. Постійно потрібна допомога залу, щоб розібратися, що класти в каструлю першим. І все це тепер треба порізати. Щодо рецепту, іноді виникають суперечки, адже в кожної господині свій борщ. Нашинкувати капусту для дипломатів теж, виявляється, справа непроста. Конгресмен-республіканець Дуг Ламборн із цікавістю спостерігає за процесом і намагається все запам'ятати. В його окрузі чимало американських українців. Буде про що з ними поговорити. У дитинстві я любив суп чілі. Так він нагадав мені борщ, оскільки кожен робить його по-своєму. В кожній родині своя фішка. У кожного кухаря особливий рецепт. І в цьому я бачу схожість між вашим борщем і моїм улюбленим чілі. Передати класичний смак борщу тут в Америці непросто. Ділиться український шеф-кухар Дмитро Марценюк. І не тільки тому, що овочі інші. Хоча і це теж важливо. В Україні він більш потужніший, більш ароматніший. Там всі овочі, всі інгредієнти натуральні. В першу чергу залежить багато від води. Навіть в Америці по Штатах вода інша.
Наприклад, я знаю, є в Америці є різні кулінарні змагання. Люди їдуть зі своєю водою, щоб виграти. Люди з Нью-Йорку їдуть в Каліфорнію, щоб виграти змагання. І поки борщ, зварений на вашингтонській воді, кипів на плиті, гості обговорювали. Ну а хто зі знаменитостей вважав його улюбленою стравою? І хтось згадав Леді Діану. І моя колега в Лондоні з'ясувала, це не чутки. І як виявилося, український борщ – це ще й їжа гідна принцеси. Лише нещодавно опублікували листи, в яких Леді Діана називає своєю найулюбленішою стравою саме борщ. Мати Вільяма та Гаррі була відомою своїм вишуканим стилем та відданістю здоровому харчуванню. Вона підкорила серця не лише британців, але й людей у всьому світі. То й не дивно, що кулінарними смаками Діани поцікавився благодійний фонд із Нової Зеландії. Він опитував знаменитостей для книги рецептів. Запити про улюблені страви надіслали не лише Леді Ді, але й принцесі Монако Грейс Келлі та прем'єрці Британії Маргарет Тетчер. І ось він. Той самий лист за 7 квітня 1981 року, написаний від імені приватного секретаря майбутньої принцеси. Найулюбленіший рецепт Леді Діани – це борщ-суп. Але далі дуже дивний перелік. Він містить наступні інгредієнти – буряк, натуральний йогурт, цибуля, курячий бульйон, молоко, сметана, сіль та перець. Кожного, хто хоча б раз у житті готував чи навіть їв борщ, здивує цей список продуктів. Майже не перелічені овочі. Проте чомусь, окрім сметани, є ще й молоко та йогурт. Що ж це була за страва? Вони написали інгредієнти, які я вважаю, неможливо готувати борщ з цих інгредієнтів. Принцеса Діана, вона не вміла готувати зовсім. Тому на її пам'яті був отакий борщ-суп. Щось таке з буряком. Але вона не могла сказати, який рецепт, тому що коли людина ніколи не готувала, вона не знає, що туди кладуть. Українка Люсі Варнава працювала шефиною в лондонських ресторанах. Вона добре знається на особливостях англійської кухні та тонкощах смаків британців, які зазвичай не дуже то й вибагливі. Віддають перевагу тому, що легше приготувати – запеченим овочам, м'ясу, рибі чи просто бутербродам. Що й говорити, коли одним із найпоширеніших обідів тут досі залишається тост із фасолею в томатному соусі. Для англійців наш борщ – це стю. Вони називають, коли багато овочей і не так багато бульйону, то це більш стю, тому що суп в Англії – це щось таке, це пюре суп. Сама Люсі неодноразово готувала борщ друзям-британцям. І завжди він викликав абсолютне захоплення. Але, каже, навряд чи ця страва приживеться у королівстві у списку улюблених. Надто багато зусиль для його приготування. Якщо ми подивимось на королевську родину, тому що я як шеф і експерт етикета, я можу вам сказати, що в королевській родині більш традиційні англійські страви. Тому це дуже цікаво, чому принцеса Діана, як вона змогла скуштувати і полюбити український борщ. Відповідь знає колишній королівський кухар Даррен МакГрейді. Каже, принцеса весь час просила його колег знайти смачні вегетаріанські рецепти. Легко погоджувалась на іноземні страви, щоб лише не їсти жирного та м'ясного. Принцеса взагалі не їла м'яса. Дуже рідко могла ягнятину спробувати, просто як делікатес. Але переважно всі страви були вегетаріанські. Також принцеса не чуралася чеснику. Навпаки, любила страви, в які його додавали. Овочевий суп, який буде смачним і без м'яса, і до якого треба додати чесник? А чому б не спробувати пісний борщ, мабуть, вирішив один із кухарів. І догодив настільки, що його просили знову і знову це готувати. На відміну від придворних принцеси, учасники вашингтонського борщового паті рецепт точно не сплутують. І йогурт додати не спробують, бо своїми руками це все готували. І що борщ український у Капітолії тепер теж ніколи не забудуть. Тому враження від першої ложки безцінні. Вишукано, просто вишукано. Джош Кент з Держдепу навіть розчолено вигукнув: і Крим – це Україна, і борщ – це Україна. З Кримом не треба доводити, треба тільки повернути його назад. З борщем для нас теж не треба доводити, ми знаємо, що борщ наш. Але нам дуже хочеться, щоб не тільки ми, а всі знали про те, що борщ наш. Но ми хочемо, щоб офіційно також борщ був наш, тому працюємо над цим. Ну, а який борщ переміг, посольський чи конгресовий, у Вашингтоні так і не вирішили. Адже до останньої ложки з'їли обидва. Із Вашингтона і Лондона. Дмитро Анопченко, Світлана Чернецька, Андрій Рамен та Юрій Романюк. Телеканал «Інтер».